Ми зараз знаходимося з паном Криворусом біля будинку нашого правосуддя. А саме, чому ми тут почали нашу зйомку? У зв'язку із тим, що ми отримали на руки ухвалу про відкриття апеляційного провадження, прийнято Тернопільським апеляційним судом. І досить цікава ухвала, як на мою думку, як для людини, яка голови громадського руху, яка захищає Кривоуса Юрія Ярославовича вже третій рік поспіль. Чому цікава досить справа? І чому цікава ухвала, чому ми тут зараз з вами знаходимося? Тому що, коротко нагадаю, понад вже біля 3 років ми з паном Кривоусом, спільно громадський рух по тоді рейдерським захопленням і підприємець, ходимо від однієї інстанції, тобто від поліції до прокуратури місцевої і обласної, і постійно відвідуємо те чи інше судове засідання. То в міськрайонному, то Тернопільському міськрайонному суді, то зараз наша справа, вже ще одна справа, опинилася в апеляційному суді. Що є знаком коротко по цій справі? Коротко, дуже важко щось узагальнити за 3 роки, скажемо те, що Кривоус Юрій Ярославович, нагадаю, ще в якому році ви отримали договір на сервітут міської ради? Вже 2,5 роки. Більше 3 років, як Юрій Ярославович отримав, заключив договір на сервітутне користування земельною ділянкою з міською радою. І що є знаком, що до сьогоднішнього дня він жодного дня не користувався цією земельною ділянкою і не розпочав ведення своєї господарської діяльності на цій ділянці. Чому? Тому що перші дні, тільки укладений був договір ним, і він розпочинав з ведення споруд для ведення господарської діяльності, для чого він і просив дану земельну ділянку міської, для чого вона була виділена, він просив міської ради. Рубленик Борис і Рубленик Борис, його батько, тобто сім'я Рубленників, припаркували свої транспортні засоби, на той час без номерних знаків, які були дуже важко ідентифікувати на початках ті транспортні засоби, що це є саме їхні, на земельній ділянці Кривоуса Юрія Ярославовича. Ми пройшли довгий шлях боротьби, ми пройшли довгий шлях відвідування начальника Нацполіції області, обласна прокуратура, місцева прокуратура, суди тощо. І врешті-решт, після 3 років клопіткої боротьби, відстоювання законних прав Кривоуса користування своєю земельною ділянкою на праві сервітуту, які поновлювалися щорічно, за яку він платить щомісяця орендну плату, нарешті Кривоус Юрій Ярославович виграє на законних підставах суд першої інстанції. Суддя Братасюк виносить рішення щодо того, що Кривоус Юрій Ярославович користується, де затверджено, що він користується своєю земельною ділянкою на основі договору сервітуту з міською радою, що він є законний користувач своєю земельною ділянкою, а сім'я Рубленників, які, припаркувавши свої транспортні засоби, перешкоджаючи розпочати Кривоусу його господарську діяльність і намагаючись віджати цю земельну ділянку, будемо говорити простою мовою, так, доступною, затвердив в цьому рішенні те, що так, незаконно сім'я Рубленників припаркували свої транспортні засоби. І відповідно, згідно закону, наступне мало бути дія, це те, що в законному порядку ці транспортні засоби мали бути усунуті з цієї земельної ділянки. Проте, як звична ситуація із сімейством Рубленників, які більше 10 років одіозні, відомі по місту, не лише своєю мережею аптек, а ще й тим, що вони по різних частинах міста такими діями, протизаконними діями, намагаються забирати чуже майно і земельні ділянки. Відповідно, звичайно, це сімейство не забажало забрати свої транспортні засоби. Їхні ідеї щодо земельної ділянки Кривоуса, їхні плани залишилися у дії. Відповідно, дуже цікавим є те, що декілька судових засідань ще в міськрайонному суді переносилися останній рік часу. Чому вони переносились? Тому що 2 роки. Чому вони постійно переносились? Тому що Рубленики не з'являлися у залу суду. Я вела постійно трансляцію з моїми колегами журналістів, онлайн-трансляцію з судових засідань, те, що ми були присутні. Ми приходили завжди і постійно на повідомлення. А сімейство Рубленників свідомо нехтувало і не звертало увагу на ці
запрошення і таким чином затягували судовий процес. І врешті-решт судове рішення було оголошене і принципово прийняте. І на сьогоднішній день ми дізналися, що Тернопільський апеляційний суд ухвалив відкриття апеляційного провадження. А дуже цікаві аргументи наведені, я обов'язково публікую ще під відео скрін цієї ухвали. Зазначено те, що виявляється, що встановив суд, що Рубленик подав заяву про поновлення строку на апеляційне оскарження. Що це означає? Це означає те, що Рубленик свідомо не приходив на поштове відділення, не забирав повістку у суд. А друге, це те, що навіть коли приходили на домашню адресу, так, відповідні такі корішки про те, що просимо прийняти важливі цінні відповідно листи, він постійно не дає інші адреси або адресу, за якою він просто не проживає. Тобто, і відповідно він свідомо не з'являється у суді. І що ухвалює Тернопільський апеляційний суд? Що вони поновлюють строки на апеляційне оскарження, посилаючись на те, що він не мав змоги з'явитися у суди першої інстанції всі попередні 3 роки. Що, хоча він періодично, і в мене є це зазначено, він був присутній на судових засіданнях. Він адвокат, всі повідомили. Адвокат, всі абсолютно сторони знали. Добре, гаразд. Апеляційний суд дуже дивні манері, звичайно, і вже типові, тому що наш апеляційний суд вже відомий на всю Україну своїми скандальними справами і одіозними суддями. Нічого дивного, що вони поновлюють дане оскарження. Вони поновлюють терміни, оскарження, все роблять так, як просить Рубленик в своїй апеляційній скарзі, що ми її вивчали там. Просто, знаєте, як читаєш якусь певну казку, яка не підтверджує ніякими фактами, але це вже на рішення суду. Для того є суди, нехай роблять оцінку самостійно, а ми пізніше за ними зробимо. Але тепер саме цікаве є той момент, на який я роблю акцент. Це те, що по ухвалі прозазначено, що згідно зі статті 274 ЦПК України порядку спрощеного позовного провадження не можуть бути розглянуті справи у спорах. І там перечислено. І що є цікавим, що дане провадження, за яким ми спостерігаємо з громадськістю, з журналістами, про яке вже пишуть не лише на Тернопільщині, як резонансну справу, більше 3 років оцієї тяганини. Суд приймає, ухвалює рішення перекваліфікувати цю справу у спрощене провадження. Що це означає? Це означає те, що ухвала про те, що апеляційної скарги буде судове засідання апеляційного суду буде у цій справі проведено в закритому режимі, що нас не буде повідомлено і запрошено на дане судове засідання, що є також дуже цікаво, де ми не зможемо абсолютно висловити свої аргументи, де пан Юрій не зможе себе захистити належним чином, навіть адвокат не зможе бути присутнім на даному засіданні. І що є цікавим, те, що нас про результати справи просто повідомлять листом. І що є цікаво, навіть онлайн-режимі, нам треба буде просто постійно сидіти на сайті і дивитись, очікувати цього рішення, хоча я наперед розумію, що воно буде упередженим, так? І тому що ми не знаємо, що там буде відбуватись, ми маємо просто застереження щодо адекватності цього рішення і законності. І саме цікаве те, що пан Юрій не зможе подати касацію на дане рішення. А чому не зможе її вже більше оскаржити? По тій простій причині, що апеляційний суд перекваліфікував цю справу на основі не знаю чого, мабуть тільки звернення самого Рубленика, перекваліфікував цю справу як таку, що є спрощена. І збитки є не настільки страшні, і вони не відповідають 500 розмірам прожиткового мінімуму до працездатних осіб. І відповідно ми робимо висновки ті, що ми просто маємо застереження, ми як члени громадського руху протидії рейдерським захопленням. Пан Кривоус, як людина, яка 3 роки не може користуватися своєю земельною ділянкою, про те, що якщо це закрите засідання, якщо воно приймається без будь-якого права захисту своїх прав і хоча б контролю, що буде там відбуватися, просто-напросто ми очікуємо рішення і без права оскарження подальшого даного рішення.
то ми просто очікуємо те, що дану земельну ділянку просто руками судів передадуть людині, яка до нього не до цієї ділянки має ніякого відношення, просто захотів її забрати. Ось і все. Тому ми сьогодні зареєстрували клопотання, його теж опублікую обов'язково, щодо того, що ми просимо проводити відкриті судові засідання, де будемо змогу мати пан Кривус, де будемо змогу мати ми, журналісти, спостерігати за перебігом цієї справи і відповідно ділитися з вами, нашими глядачами. Нагадаю, що ми живемо в демократичній державі, а демократична держава за собою має таке слово, таку вагу, що воно має бути публічним і відкритим. Відкритим до людей і відкритим до тих, права яких обмежуються. Будь ласка, пан Юрій, може ще ви слово скажете? Я ще хочу додати, тому що сам Рубленик Борис Борисович, він не то, що не сідаючи, без всяких, він всім говорить. І в мене є там люди в апеляційному суді, і я все порішаю. І через що він може і довів до того суду, щоб то так вирішити питання на його користь. Він відверто говорить, в мене там, я все там порішаю, в мене є там люди. От через що в нас і така якась підозра виникла, і ми так почали рухати, з недовіра, появилась у нас недовіра до цього суду. Незважаючи на те, що відбувається зараз у державі і який тиск напруги, прошу пам'ятати, що ми є демократична держава. І ми вибороли наше право з 14-го року, з 13-го року бути почутими, і правосуддя має стояти, бути прозорим, відкритим і давати доступ кожному до тих справ, які розглядаються. Слава Україні, ми переможемо!